Десь на п'ятий день вже стало спокійніше. Вони від тіля з поля гатили. Тільки хат попалили після попадання. У мене хату турмала до вас послась. Міна випала. А так, вікна посадили, кришу зробили, як решено. Та ну, ВСУ 4 дня мінами посипали, сусіда прибили. Так що, цей час нормально. Привет Нижнему Тагилу, с ребенком, все в порядке, живи, здорові. Так що передаваю всім привет. Спасибо.